Стосовно підготовки. Тобто ми знаємо, що щоб потрапити в сили спеціальних операцій, це потрібно, по-перше, мати надзвичайно міцне здоров'я. Також треба бути максимально інтелектуально розвинутою людиною. І щоб попасти, в нас існує, вже і так всі знають прекрасно, кваліфікаційний курс, який передбачає проходження селекційного відбору, тобі ж селекції. І коли ти приходиш цю селекцію, то відбувається навчання. Навчання відбувалося раніше, на протязі там орієнтовно року. І після початку, на мою думку, повномасштабного вторгнення Російської Федерації відбувся колосальний здвиг, що в силах спеціальних операцій, що взагалі по всіх Збройних силах України. Тобто люди почали свідомо відноситися до виконання свого бойового обов'язку. Почали максимально зараз брати всю інформацію між собою, почали постійно ділитися. Ми, коли повертаємося із зони ведення бойових дій, ми постійно між групами, між командирами, між солдатами, сержантами ділимося певною інформацією, своїм бойовим досвідом. Ми постійно намагаємося вивчати ще більше і більше тактики противника, бо ми знаємо, що у нас проти нас воює противник, який в нього так само є різні підрозділи. І сили спеціальних операцій, і піхота, і їхнє БДВ, морська піхота. Зрозуміло, що вони в великій кількості вже знищені, вони вже вбиті. Але остатки, вони так само вміють працювати, і вони так само працюють над якось винайденням нової тактики. У нас іде повністю вдосконалення. Ми і з тактичної сторони, і з сторони озброєння, і наших навичок. Так само з розуміння з сторони самого нашого ворога, як людей, як противника. І далі ростемо вище. Ну, на що ворог надіється, я, чесно кажучи, не знаю. Бо побувавши в Бахмуті, побувавши на його окраїнах і подивився на жахіття, скільки там валяється їхніх вбитих солдатів. Мабуть, вище керівництво Російської Федерації противника бажає захопити якусь певну територію, мабуть, або це Донецька, Луганська область, вийти на адміністративний кордон. А якщо їхнє ЄПСО пропагує про повторний захід на територію України за сторони Київської області, Волинської області, то, на мою думку, це буде повторний провальний варіант їхніх дій. Бо вони перший раз недооцінили Збройні Сили України і повторно недооцінюють. І продовжувати завалювати територію України своїм м'ясом, ну, достатньо вже. І так же чорноземні у нас забиті вашим людьми. На момент початку повномасштабного вторгнення в моєму підрозділі знаходились декілька одиниць сучасної зброї, це такі як енлави, джавеліни і тому подібне. Тобто не було якогось великого там припливу натівського озброєння, як вони говорять. Але були певні одиниці, і я хочу сказати, що навіть цією малою кількістю нам було цього достатньо, щоб ефективно вражати противника, знищувати їх, перетворювати їх на мусор і на кучу згрішого лайна. І тепер, коли ми бачимо, що нам поставляють велику кількість бронетехніки, і йде зараз мова і про гвинтокрили, і літаки, я думаю, що ну, в Росії, мабуть, одне місце вже почало чухатись після того, як вони почули ці новини. Чи вистачить їм сил? Ну, якщо вони почнуть відправляти, як і зараз відправляють дітей, і будуть подальшим відправляти і жінок, і дітей, і своїх чоловіків, непонятно, то, мабуть, їм хватить сили, щоб протриматись там півроку, може рік, щоб просто-напросто знищити свою націю. І Україна досі це показує, що будь-якою ціною ми це можемо зробити. Яскравий приклад це, да, відеоролик, який ходить в інтернеті, як чоловік вийшов на протитанк і своїми руками намагався його зупинити в Херсоні. І таких ситуацій було безліч. І на власні очі бачу, і люди до сих пор так досі продовжують робити. Вони не думають про власне життя, вони думають про життя своїх дітей, своїх сімей. Вони думають про людей, яких вони навіть не знають. Вони борються один за одним, борються за свою землю. Росія, в свою чергу, цього не робить, робити не буде і просто відправляє своїх людей на обід. Людина, яка, наприклад, має бойовий досвід, там проходила військову службу в бойових діях,
Наприклад, це морська піхота, десантні війська, ДШВ. Вони мають змогу прийти до нас. В нас є певні дні, коли ми можемо зайти до нас в частини. Вони приходять до нас, безпосередньо проводять співбесіди з командиром підрозділу, з командиром групи і зі складом групи. Якщо по співбесіді він влаштовує своїми моральними, скажімо так, свій моральний дух у них є, якщо він достатньо фізично розвинутий, якщо він готовий працювати в складі сил спеціальних операцій, то чому ні? Спробувати можна, але в подальшому прийдеться пройти доволі важкий, тернистий шлях, щоб навчитися і вийти на рівень оператора сил спеціальних операцій, які знаходяться вже в лавах, скажімо так, ще до початку повномасштабного вторгнення. І людина, яка попаде до нас, де навчатися, в подальшому їй все одно прийдеться пройти кваліфікаційний курс, щоб довести до максимального показника свої навички. Тобто кваліфікаційний курс – це не тільки початок твоєї кар'єри, а також для того, щоб підтримувати твій базис. Бо нам завжди треба в подальшому, як спочатку, так і в середині, так і в кінці свого кар'єрного шляху треба розвиватися. Завжди треба ставати краще. Чим більше буде інформації, чим більше буде навичок, тим більше буде результат і більше буде більша кількість знищеного противника. Для нашого цивільного населення це продовжувати вірити в Збройні Сили України, бо ми робимо все по максимуму для вас, кладемо своє життя, своє здоров'я за нашу маленьку Україну, за дітей, за наші сім'ї, за ваші сім'ї, щоб скоріше вигнати цю нечисть з нашої країни. Ну а для противника, ну, давайте ви самі тікайте звідси, ми вам поможемо. Ми ще не одному помогли, я ще не одному допоможемо. Слава Україні!